припадає криниці, вечір вийшов на опорі. Мов мотавський сатристий зніми, сеченко каже, thank you.
всі свої багатства, щоб поцілувати її. Гайда дівчина. А ось іди Яро попереду сидить. Щоб ти провалився, нежінний бурлак. Щоб ця важкому голову стукнула. Та що ти станулися на дорогі хтось проклятий. Та щоб йому на тому світі чим цапки бороду під смалою. Хіба як славиться? І язди куди не замолить, як у столітній відьми не вимовляти такі слова. Столітній? Нечестивець. Піди умилися спочатку, жалко покійний. Я не бачила твоєї матері, але знаю, що погай. І батька погай. І дідько погай. Сторіння. Собі. Ти подивись на нього, а? Молоко ще на губах не висить. Ах, що ж ти, хоча ж ти такий, а? Ух, я ж... Хрове! Ой, шоровинку. Ми вам, друзі, завжди раді. Незважаючи на посади, всіх вітаємо в нашій хаті. Всіх частуємо, чим багаті. Будем їсти, будем пити, про веселе говорити. Будем пити та гуляти, і пісні всю ніч співати. Куме, сядь під образи. Боже, квітки бережи від неправильних думок, від спокусливих жінок. Ви очима їх кусайте, а руками не чіпайте. Останньими краплинами дощу, лиш сонечко примружило повіки, на вулицю скрохату і круту, мов городці злетілися музики. На вулицю скрохату і круту, всі злетілися в музики.
стоїть під горою. В тому сараї твої діли, що трапляються чертовські шашки. І не один ярмарок на цьому місці не проходив без біди. Вчора волосний писник шов пізно ввечері. Раптом в слухове вікно вистрілила свиняче рило. І хрупне. Так що мороз потрапив ще. Того й чекай, що знов з'явиться червона свитка. А що ж воно таке, ота червона свитка? Майстер обійматися. А я на четвертий тільки день після весілля навчився обіймати свою покійну хвиську. Та й то дякувати куму, будучи дружбою, напоумив мене. Ти вірно, чоловіче добрий, мене не пізнаєш. А я тебе одразу пізнав. Може, і впізнав. Хочеш ім'я, і всіляко всячому про тебе розповім. Тебе зовуть? Солобий Червик. Солобий Червик. Так, Солобий Червик. А придивись-но гарненько, чи не пізнаєш мене? Ні, не впізнаю. Не в обіду був сказано, на віку своєму стільки довелось побачити. Рожця, щоб сам чорт їх і пригадав. Шкода мені, що ти не пізнаєш голопупинкового сина. А ти ніби охрімів син. Я син. Солодію. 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 Як бачиш, я і дочка твоя покохали одного одного так, що хоч би жити на віки разом. Ну що, Парасю? Може, насправді, щоб уже, як то кажуть, разом і... і паслися в одній краї. Ну що, по руках? По руках. А ну, зятю новобранці. Давай, Магарич. Ходи. Спочинь, далекі, давай, но я іще відсиплю сіна. Відчуєш краю серце скривані, а може і тобі налича чіно. Yeah.
землю не жаліть твою тру. Дай радощі хоч трохи ради Бога, щоб той, кого утворив труну, не сумував край райського порога. Красиво.
щоб не подавиться. О, жінка! Я знайшов жінка для нашої паразки. Ось як нас тебе відпочивати. Дурень! Ну! Близька, бачу вас. Де ж ти так і чув, щоб добрий чоловік зашкіпає його, а? Ти тому ще подумав, як шлити з рук зводити. Якби не так, то побачила ти, що нам за парубок. Одна свитка більше варта, ніж твоя кофта та сапог. А як він сивуху важно дує. Чорт мене забув. Разом з тобою, якщо я бачив на віку своїм, що пару одним духом половину плати витягнув, та й не скрививши. Вісня втекла, якщо він тут самий голодранець, який мені заляпав очікав. Ось попадеться він на очі. Я їм таке весілля влаштую. Таке весілля влаштую. Голодранцю. Голодранцю негідному. А то ж я не бачу в ньому нічого поганого. Хлопець, хоч куди. Хіба що залипив образину твою помідором. Наливай. Мій весіль. Доведеться відмовити гарній людині і ні за що не про що. Солопів! Та ти ж слово дай! Рече! Господи Боже мій! І навіщо напасть така на нас гріша? Йде б на світі повно всякої гідо? Так ти ще жінок наплодиш. За 20.
Вам би все вали та вали. Вам би підчепити та обдурити доброго чоловіка. Фу, дьявол! А до мене нашу шуку взяло. А чи не з досади, що сам собі наречену нав'язав, га? Ге, не. Я не такий. Я, якщо слово дав, то тримаю до віки. А воно кричать черевика, совість від мене дві копійки, дав та й назад. Гой, а? Це все проділки тої баби, якому шуганули на мосту. Ох, якби я був царем або паном великим, я б перевішав би всіх отяких дурнів, які дозволяють тебе сідлати, баба. Йо, що ж сідлає? Старий, дикий. Та люди, слухай, Грицько, а він до сина, мені вже заплатять? Якщо ви заставили у черевика, віддать вам Тарасу. Не за 20, за 15, якщо не збрешете. За 15? Ви вийшли, забувай. По руках. Рука! Крає серце золота і зникає щастя. Все на світі суєта, як не баба Расі. Чом сумуєш сам до мене, дивіться син косацький. Проте воби вовики не просимають. Чом сумуєш сам до мене, дивіться син косацький. Проте воби вовики не просимають. Коли підять туди на мене, я вже співзиваю. Забирай чужарний. Сильно я страждаю, що від неї я не втік, на що запахався. Тільки душні череви, хіб не налякався. Не віддай сліночки, не віддай сліночки. Не заради мов тобі, я зробив. Перець у нас завжди пригорне до серця. Як за 20 літ на сих вогників вранні. І як не збрешеш буде так, навіть по 15. Порука, порука, це моя малася. Твоя же!
якщо в церкві тісно. Так, і горяча достав. Хлопче, гроші? З вас 3,61. Не здачі, не треба. У вас дуля з маком? В Італії. Вас. На 3 дні. Думаю, я вже той. Хоробрий! І я нічого. Ну, ходімо розповім тебе про червону свитку. У шляху про червону свитку. Як зручно впали. Мали які. Чорти в кошельку ходять. А хто за чорти кричить, а? Так, добре. А чи ви не забули, що Ківря з Параскою так залишилися у вас на ночлі? Та-та-та! Не забув! Ходімо до мене! Ходімо, хлопці! Гостини для нас! Ось на другого! Поповича молодого! Афанасія Івановича, не злякайте! Ходімо, Шахан, воно не сьогодні. Тут нікого нема. Муж мій відправився з кумом під вази, щоб бандюки його мухли. Ось вам тут дірня, Афанасія Івановича. Ось тут дірня. Галушечки, о, галушечки! Пампушечки! Варенички, варенички! Що не хочеться, Панислав? Не знаєте? Ні. Любові вашій, любезна, Вороня Никифорівна. Бог з вами, Афанас Іванович. Я вже подивлюсь, ви ще цілуватися полізете. Для мене. Thank you.
тобі покажу зараз, що буде. Хто це? Кажись, ми попалися. Чую голос мужа і кума дуже. Ой, це ми окаянне! Гавроня, Никифорівна! Скоріше, скоріше, ховайтесь сюди! Ховайте, хлопці, захвачте, захвачте! Проходьте, хлопці, будь ласка. А скажи, будь ласка, кум, от прошу я й не допрошусь. А розкажіть історію проти проклятого червоносвитку. Куме, воно не добре розповідати на ніч про цю свитку. Ну, будь так, слухайте. Лівого рукава не достаю.
Ти навіщо украв клопилу у приїжджого мужича черевика? Та ви що, з глузду з'їхали, хлопці? А де ж ви бачили таке, щоб людина сама у себе вбрала, що не? А навіщо не зікав? Іначе сам сатана за тобою знався, га? Та тут по неволі побіжиш, коли сатанінська одежа. Старі, старі жарти! І за що ж ти кув на нас напасть така? Так тобі ще нічого, тебе звинувачують за те, що ти у іншого вкрав. Мені нещасному, за що недобрий покльоп такий, що нібито я сам у себе сивою кобилу вкрав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, видно нам на роду написано, не мати щастя. Ой, горе на всі на тропі. О, голокупенько. Голокупенько. Ай, куме, той парубок ще говорив тобі. Ну що ж ви, куме, такого парубка не уважили? Видно, Бог наказав за те, що не уважив. Пробач, пробач, добрий чоловіче. Їй Богу раду був зробити все для тебе, що прикажеш. Солодію, і я не злопам'ятний. Я можу розв'язати. І мене. Але й ти робиш, що треба. Ой, що зробити? Та таке, щоб від гопота ноги три тижні боліли. Добре, от добре. Мені зараз так зробилося весело, ніби мою стару москалі забрали. Та що тут думати, гарно чи ні? Сьогодні зробимо весілля і кінці буду. Що, по руках? По руках. Ти йди додому, а я прийду через годину. Тільки дивись мені. Ну що, Несько, добре ми зробили свою справу, а? Ви наші тепер? Ваші, ваші хлопці. Дякую.
тіше. Що, доню, пішли скоріше. Хівря з радості, що я продав кобилу, побігла закупати собі плащ та дерух всякий. Так от нам потрібно до її повернення все скінчити. Поразно, кохана! Надаєш плакалі. Господи, благослови! Хай живуть, як вінки б'ють! Нехай я репну, чим допишу такого! Мовчи, мовчи, жінко! Що зроблено, то зроблено! Я своє слово міняти не буду! Oh,
Все, поздравляю! Со спектаклем! Спасибо! Спасибо! Спасибо за спектакль!